У луцьких міських центрах підтримки переселенців допомогли більше як 50 тисячам людей за півроку, розповіла заступниця директора луцького ЦНАПу Тетяна Книж. Каже, у вересні наплив людей вдвічі більше, як минулого місяця. Багато хто поїхав у свої домівки і виявили досить неприємні речі. Десь вже немає домівки, десь квартири чи помешкання є абсолютно непридатними для життя. І тому, на жаль, у людей немає іншого виходу, як повертатися за півроку. Якщо зорієнтуватися в цифрах, це є близько 280 тонн одягу, взуття, одяг як дорослий, так і дитячий, засобів особистої гігієни, гігієна теж як доросла, так і дитяча. Олена з дітьми приїхала з Херсонщини. Каже, два місяці були в окупації, нині підбирає осінній одяг. Майже щодня ми ходили, просили зелений коридор у російських військових. Нам казали, малюйте на машині букву Z і їжджайте на Крим. Жінка говорить, мріє повернутися додому. Я дуже радувала, що звільнили наше село, але вони недалеко, вони їх відігнали на 10 кілометрів від нашого села, то, звичайно, повернутися ще не можна. Олена Черкашина з Донеччини приїхала в Луцьк з доньками та чотирма внуками. Роботи тяжко знайти. Донька зараз з малечою ось сидить, трьох треба одягти. Бо ростуть. Те, що було, ми приїхали весною, а воно вже мале. Зараз у Луцьку працюють два центри допомоги – в Палаці учнівської молоді та Радці. Переселенці, які обслуговуються в нас, мають право звертатися за допомогою раз у два тижні. Потреба дитину вдягти, тому що вибиралися з Харкова з одним сумочкою, зимою ще в марті місяці. Речі була обмежена. Тут безпосередньо ми можемо отримати речі, які необхідні дітям, гарної якості, все дуже чисте, дуже добре, що можна так зайти і взяти те, що тобі треба. Наприклад, ми брали рушнички, постільну білизну, брали ковдри, брали подушки. У Радці є нові речі для вагітних та шкільна форма для учнів. Дуже багато нас діток прийшли у міські школи, більше 500 дітей. За вчорашній день такий був, напевно, цілий бум, тому що радо приміряли свої перші шкільні костюмчики дівчатка, хлопчики. Окрім речей, українцям з областей, де тривають бої, допомагають продуктами, каже Ліна Галан. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.